попередня шеренга. Зробіть два кроки вперед. Останнє питання. Хто в армії служив? Ну, з вами все понятно. З вами не цікаво. Офіцери є? Запас. Чудово. Ви, значить, теж дивитесь, що я кажу. Якщо я говорю щось неправильно, допомагаєте. Да? Чудово. Отже, давайте 5 хвилин розминка в індивідуальному порядку, щоб я не командував. Шия, плечі, руки, зброю можна покласти, якщо заважає, якщо немає ременя. Розм'яли повільно, щоб потім у нас не було якихось травмувань. З цього ж ми зараз будемо займатися найближчі 2, можливо, 3 години з перервою. По великому рахунку, це така наша азбука. І цю азбуку ми будемо з вами повторювати, хто буде продовжувати займатися кожного разу. Тому що для того, аби бути ефективним на сучасному полі бою, треба, власне, ці всі рухи доводити до автоматизму і не задумуючись робити їх просто технічно вірно. Звичайно, готово, тому що в кожного українця є бажання свою домівку захистити, свою землю, тому зрозуміло, що будуть захищати. І ну, немає ніяких причин думати, що це може не вдатися. Ви не дістаєте, можна брати прямо тут, от, але якщо ви беретесь за магазин рукою, одразу привчайте себе, що палець, великий палець, ви не піднімаєте. Звертайте одразу на це увагу. Якщо ви беретесь отак, от, то ви його кладете прямо в напрямі ствола, тому що потім вам доведеться перекладатися, і цей палець теж так має лежати. А тут затвор. Якщо ви його так от виставите, при першому пострілі вам палець виб'є. Буде дуже боляче. Ну, согласно уставу тероборони, вона також в першу чергу нужна для підтримки силової поліції і Національної гвардії. А якщо будуть провокації, наприклад, в місті Києві, беспорядки, наверное, пророссийских сил, чтобы стать в помощь народу в такое тяжелое время. Готовы! Вот так! Готовы! Контакт! Хорошо! Готовы! Контакт! До речі, які точно знаю, треба виправити, підходжу, виправляю. Якщо хтось за собою щось помічає, то виправляєте одразу самі. Так. Лікті – це така важлива річ. Насправді, всі торчащі речі, як показує практика, чомусь прилітає саме в них. От, ну, я не знаю, тут просто куча каміння, і лежати, от, стрільба лежачи, тут не дуже буде зручно і не дуже безпечно. Але це от із власного досвіду, якщо ведеш стрільбу лежачи, дуже хочеться п'ятки підняти. Ну, тобто зробити упор таким чином, щоб п'ятка торчала на носок. Я здесь, тому що не хочу оказатися в окупації. Тому що та система цінностей, яку нам пропонує зараз путінська Росія, совершенно з моєю не корелирує. Тому, вместо того, щоб свалити, як є, звісно, можливість, я краще буду з ней здесь боротися. Потому что это моя родина, это моя земля, тут много чего, что мне дорого и без чего я жить не могу. Это мои внутренние архетипы, это и есть я. Так праворуч. Контакт тил. Контакт тил. Контакт ліворуч. Контакт праворуч. Контакт праворуч. Контакт тил. Контакт тил. Контакт ліворуч. Контакт праворуч.